Дніпрянка Ірина зараз у відпустці через карантин, але використовує цей час з користю. Читає та слухає онлайн-лекції краєзнавців з різних міст України. Особливо захопилася відеоекскурсіями у соцмережах дніпровського історика Юрія Фанигіна. Жінка каже, її дитинство пройшло у Кам'янському. Зараз ці місця відкрилися для неї зовсім з іншого боку. Юрі дійсно вдалося розказати про абсолютно знайомих з дитинства містах, так що я удивилась, я ахнула, насколько это интересные и знаковые места. Но сейчас, естественно, когда мы все ограничены в передвижениях, когда мы все имеем достаточно много свободного времени, то вот такие видеоэкскурсии – это просто спасение. Бачите таку двоповерхову будівлю з такими достатньо ошатними карнізами. Дуже цікаво, що там навіть дах, він досі тримається на дерев'яних лагах, вони трохи різьблені. Ще одна прихильниця онлайн-екскурсії не змогла поспілкуватися з нами на камеру. Своїми враженнями поділилася у повідомленні. Пані Ольга народилася в Криму. Каже, свій край знає добре. А ось з Дніпром тільки-но починає знайомитися. Зараз мешкаю у Дніпрі, про історію якого відомостей знаю менше. У Юрія дуже багато знань про Дніпропетровщину, і він вміє подати інформацію так, щоб екскурсант був сконцентрований протягом всього дійства. Я декілька разів була на його екскурсіях по місту. Його відео живе і цікаве, пізнавальне і легко сприймається. За це я йому і вдячна. Юрій Фанигін розповідає, давно хотів створити цикл історичних онлайн-роликів. Карантин прискорив втілення задуму в життя. Каже, своїми відео хоче по-новому відкрити для земляків вже нібито знайомі місця. Я вирішив, що карантин – це щось нестандартне, ми робимо зараз щось нестандартне. Чому не зробити нестандартну екскурсію? Для дніпрян не у Дніпрі. За моєю спиною ви бачите церкву Святого Миколая, яка входить в десятку найстаріших церков сучасної Дніпропетровщини. Перші 9 міні-онлайн-екскурсій історик присвятив Кам'янському. В них розповідає про театр 19 століття, православний собор Святого Миколая, стародавній католицький костел, колишню грязелікарню медкомбінату. Для мене загалом стало відкриттям, що на мене підписалися люди з самого Кам'янського. Мене трохи виправили, були огріхи гіди краєзнавці з Кам'янському, потім додали інформації. Окрім того, люди подивилися своїми спогадами про Кам'янське, деякі, де вони жили, написали пости. Я їм дуже вдячний, тому що я думаю, що все ж таки історія жива, поки живуть люди, які її зберігають. Історик-екскурсовод планує продовжити свої онлайн-екскурсії. Воліє, аби люди більше знали про рідну Дніпропетровщину. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».